Понад півмільйона людей перетнули лінію розмежування через оновлений пункт пропуску Станиця Луганська. Єдине на Луганщині КПВВ після реконструкції відкрили 8 вересня. Як він працює, дізнавався Сергій Окішев. Це єдиний на Луганщині контрольний пункт пропуску на окуповану частину області. От зараз стало добре сюди. Прямо очереди нету. Я от сьогодні прийшла, очереди нет. Прелість, прямо слава тебе, Господи. А от відсюди людей там много. Надія Сколочук з окупованого Луганська. Раз на два місяці приїздить за пенсією. Додому везе продукти. Овочі тут дешевле, намного. Мед, якщо є, хоч баночку, літрові на зиму. Було збільшено кількість робочих місць, до 40 робочих місць. Зараз працює 40 інспекторів, що дає можливість швидше здійснювати процедуру перевірки паспортних документів і також пришвидшило перетинання лінії розмежування безпосередньо громадянам. Окрім нових модулів прикордонників, на КПВВ працюють мобільне відділення банку та модуль надзвичайників. Людям похилого віку допомагають перетнути лінію розмежування рятувальники та прикордонники. З 7 до 18.30 в загальному через лінію розмежування за цей період часу перетинає до 13 тисяч громадян. Це суттєво є збільшення. До реконструкції лінію розмежування перетинало від 10 тисяч громадян. Від Станиці Луганської люди автобусами їдуть до інших районів Луганської області. Сергій Окішев, Сергій Іванов, події.